Підсумок спортивного тижня в 12-му гравці на 12-му. Програма для тих, хто вболіває за спорт, для тих, хто живе спортом. Я Роман Вербич, вітаю. Динамо Ю-19 в 1/8 фіналу молодіжної ліги УЄФА. Українці в матчі плей-ін пройшли однолітків з Депортіво. Динамо на шляху до цієї гри довелося в груповому етапі змагатися з Барселоною, Баварією та Бенфікою, а Депортіво, який йшов по шляху чемпіонів, пройшов польську Погонь та ізраїльський Макабі. Оскільки головна команда з Лакоруні зараз переживає далеко не найкращі часи і про Єврокубки може тільки мріяти, на матч юнацької ліги УЄФА зібралися більше 20 тисяч вболівальників, які потужно підтримували свою команду. У Динамо ж із різних причин не змогли зіграти Нещерет, Брашко, Боль і Волошин. Навіть другий воротар Тугай погано себе почував перед грою, тому вийшов проти іспанців номінально третій Ігнатенко, який і став спочатку анти, а потім і героєм гри. Іспанці агресивно побігли забивати з перших же хвилин, і це дало плоди. Після розіграшу кутового наші захисники пасивно дали прострелити на дальню штангу, де ніхто не перешкодив Нахері відправити м'яч у пустий кут. Щоправда, нам одразу вдалося відігратися, причому у схожому стилі. Після подачі з кутового Дячук пробив у праву штангу, м'яч після метушні опинився біля лівої, де на нього чекав самотній Царенко 1-1. На 22-й хвилині Рубен Лопес небезпечно зіграв проти Царенка і отримав жовту картку від арбітра матчу, а вже за кілька хвилин шокував уболівальників Динамо. Ігнатенко отримав м'яч від свого захисника і, довго думаючи, дозволив тому ж Лопесу підбігти і в підкаті забити другий гол своєї команди. 2-1. Нокдаун для киян. А Рубен Лопес продовжував бути головною дієвою особою і за фол проти Яцика на 37-й хвилині він отримав другу жовту і достроково пішов відпочивати. У другій половині гри якість гри киян значно покращилася, в тому числі завдяки кількісній перевазі. Проте щось солідне створити не вдавалося, як в принципі і іспанцям, які індивідуально постійно перегравали динамівці. Однак за 15 хвилин до фінального свистка шедевр вдався саме динамівцю. Олександр Ясик підібрав м'яч на лівому фланзі, зумів зміститись ближче до центру і до воріт та обвідним ударом поклав м'яч точно у праву дев'ятку 2-2. Більше з гри команди не забували, а згідно з регламентом додаткового часу не передбачалось. Одразу ж після матчева серія пенальті, де голкіпер киян Денис Ігнатенко сповна виправився за свій ляп, який призвів до другого голу. Наш воротар зробив два сейви і допоміг киянам вийти до 1/8 молодіжної ліги УЄФА. Суперником Динамо в наступному раунді стане хтось з переможців груп ПСЖ, Ліверпуль, Спортінг, Реал, МЮ, Зальцбург або ж Ювентус. У другому груповому етапі баскетбольної ліги чемпіонів український Прометей стартував перемогою над іспанською Унікахою. Підопічні Гінзбурга впевнено виграли три чверті, а от четверта виявилася важкою. Унікаха – досвідчений єврокубковий боєць, перемога над яким дає крімочок чимало впевненості. Від початку гри здавалося, що перемога в матчі нікуди не дінеться. Підопічні Гінзбурга всю гру вели в рахунку, дозволивши суперникам вийти вперед за три перші чверті буквально 2-3 рази, причому швидко відновлюючи статус-кво. Але в четвертій чверті чи то сил не вистачило, чи розслабилися, чи нерви. Лідер іспанців Брісуела почав бомбардувати український кошик триочковими, внаслідок чого за 15 секунд до кінця рахунок став 66-69. Здавалося, навіть овертайму буде досягти неможливо, але знову за справу взявся, як і в раунді плей-ін Доу. Його триочковий кидок плюс зароблений і реалізований штрафний кардинально змінили настрій на паркеті і в залі. Відігратися іспанці не зуміли. 70-69. Початок хороший, але вже в четверту слобожанців чекала наступна гра з бельгійським Остенде. У черговому поєдинку другого групового раунду Ліги чемпіонів Прометей опинився у непростій ситуації, адже команді довелося виходити на майданчик вдруге за три дні. Перед матчем букмекери бачили фаворитом саме Остенда, якому після двох поразок необхідно було перемагати. Втім, гості досить непогано розпочали зустріч, лідируючи у рахунку з невеликою перевагою. Але всередині першої чверті вже бельгійці вийшли вперед, а на першу перерву команди пішли з різницею плюс 2 на користь Остенде. У слобожанців зовсім не йшли дальні китки. Першим за дуги влучив Харрісон аж у середині другої чверті. Бельгійці лідирували майже всю другу десятихвилинку, але на останніх хвилинах гості зробили ривок і пішли на велику перерву з плюс 1 на свою користь. Третя чверть мала дзеркальне відображення другої. Прометей намагався втримувати перевагу, але останні хвилини впевненіше провели господарі. На заключну чверть слобожанці зуміли належним чином налаштуватися. За 2:11 до сирени Сидоров дальнім китком довів перевагу гостей до 9 очок і, здавалося, Прометей доведе матч до впевненої перемоги. Але бельгійці були іншої думки і за 58 секунд до сирени скоротили різницю до 2 очок. Але більшого господаря майданчика досягти не вдалося. Натомість наші ще закинули. 87-91. Перемога лишилася за Прометеєм. MVP матчу став наш центровий Міро Білан, який оформив дабл-дабл, набрав 38 очок та зробив 10 підбирань. Це новий рекорд результативності Ліги чемпіонів у цьому сезоні. У наступному матчі 3 березня слобожанці у Запоріжжі зіграють із Клужна-Пока з Румунії.
Український форвард Олександр Філіпов офіційно перейшов із Центру Юдена до клубу Рига. 29-річний гравець переїхав із Бельгії до Латвії на правах оренди, яка розрахована до кінця 2022-го. Філіпов цього сезону не зіграв жодного матчу за Центру Юден. До Риги нещодавно також перейшов український півзахисник Владлен Юрченко. Захисник Ніклас Зюле, який виступає за Баварію, влітку продовжить кар'єру в дортмундській Борусії. Німецький футболіст перейде у новий клуб влітку на правах вільного агента. Досягнуто домовленості щодо сезону 2022-23, але очікується, що контракт діятиме 4 роки. У захисника Евертона Віталія Миколенка позитивний тест на коронавірус. Через це українець не потрапив у заявку на матч 24-го туру АПЛ проти Ньюкасла, який відбувся 8 лютого і в якому одноклубники Миколенка поступились 1-3. УЄФА відкрив дисциплінарну справу щодо поведінки українських уболівальників на чемпіонаті Європи з футзалу. Під час півфінального матчу між збірними України та Росії українські фанати виконували відомий хіт про президента країни-агресора. Нагадаю, збірна України посіла 4-те місце на Євро-2022 з футзалу, який нещодавно завершився у Нідерландах. Минулого тижня Аталанта у чвертьфіналі Кубка Італії грала проти Фіорентини. Український хавбек Руслан Малиновський вийшов в основі бергамасків, але Аталанта програла флорентійській команді з рахунком 2-3, пропустивши вирішальний гол на 94-й хвилині. Малиновський провів на полі 74 хвилини. Генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін підтвердив, що клуб АПЛ Брентфорд звертався і пропонував за хавбека донечан Михайла Мудрика 12-15 мільйонів євро. Проте сам гравець не захотів іти. Цитую: «Так, Брентфорд справді цікавився. Спочатку 12 мільйонів пропозиція була, потім 15. Однак Михайло розуміє, що зараз знайшов потрібного тренера, який дасть йому дорогу до серйозного європейського футболу. Мудрик, гадаю, мріє про топовий клуб», – сказав Палкін. Польський клуб Краковія оголосив про підписання контракту з українським півзахисником Євгеном Коноплянкою на 6 місяців з опцією продовження на рік. Клуб зазначає, що Коноплянка перейшов до нової команди вільним агентом. 32-річний Коноплянка у нинішньому сезоні майже не мав ігрової практики в Шахтарі, тому вирішив змінити команду. Раніше була інформація про можливий перехід до чемпіонатів Австрії та Туреччини. Краковія у чемпіонаті Польщі після 20 турів набрала 27 очок та посідає 9 місце. Український вінгер Андрій Ярмоленко отримує практику у складі Вестхема U23, який на тижні провів матч проти Суонсі в рамках Кубка Прем'єр-ліги. Наприкінці першого тайму Андрій після кутового вивів лондонців уперед, проте вже на 50-й хвилині отримав пряму червону картку за удар суперника ліктем. Матч завершився перемогою молотобійців 1-0. Зараз Ярмоленко отримує мало ігрової практики в АПЛ, проте у кубкових турнірах українець грає досить стабільно. Нещодавно Ярмоленко відіграв 120 хвилин у Кубку Англії. Данський вінгер київського «Динамо» Мікель Дуелунд, який на правах оренди виступає у клубі НЕК із Неймегена, не проти лишитись у Нідерландах. «Я хотів би залишатися тут і на наступний сезон, але не знаю, яка ситуація з можливим викупом мого контракту. Треба закінчити цей сезон, а потім подивимося, що може статися», – сказав Дуелунд. НЕК має опцію на викуп Дуелунда, яка може бути активована до кінця терміну дії оренди, тобто до 30 червня 2022-го. Український скелетоніст Владислав Гераскевич на Олімпійських іграх у Пекіні після третього заїзду показав на камеру звернення до телеглядачів. У ньому він продемонстрував напис на плакаті «Ні війні в Україні». Спортсмен відзначив, що не боїться дискваліфікації від МОК через те, що його дії можуть прийняти за політичні гасла. Олімпійський комітет відреагував, оголосивши, що санкцій щодо українця не буде, адже акція «Українця – заклик до миру, а не політичне гасло». Гераскевич у фінальному протоколі показав 18-й результат. У матчі чемпіонату Німеччини Баварія, забивши першу, програла середняку Бохуму 2-4. На гол Роберта Левандовського господарі відповіли 4 точними ударами за 30 хвилин першого тайму. Все, на що спромоглися мюнхенці, забити зусиллями поляка ще раз, не більше. 4-2 на користь Бохума, коефіцієнт на перемогу якого перед грою був 11-1. У першій грі нового року Волинь зустрілася із добре знайомими суперниками з Агробізнеса. В першому таймі Волинь, попри перевагу суперників в ігровій практиці, опоненти вже встигли цього року зіграти 2 спаринги, мала хороші нагоди для взяття воріт. Втім, голкіпер волочиського колективу Андрій Артим рятував свою команду після ударів з меж карної зони від Богдана Кобзаря та Андрія Ляшенка. Суперники відповіли своїми моментами, наприкінці тайму один з яких завершився забитим голом. Руслан Черненко з кутового закрутив м'яч прямо у дальню дев'ятку воріт Арсенія Коркодима 0-1. На другий тайм у Волині вийшов змішаний склад з гравцями на перегляді і Хрестоносцям вдалося швидко відігратися. Максим Войтіховський вдало зіграв на добуванні 1-1. В подальшому на полі точилася рівна боротьба, а команди так і не виявили переможця. Перед другим контрольним матчем в Волині поле у Ковалі добряче засипало снігом, тож футболістам обох команд протягом гри довелось звикати до екстремальних умов. Гравці Коваля в Волині досить активно розпочали матч. Двічі Віталій Неділько виручав команду після дальніх ударів. У ще одному моменті нашого капітана підстрахував хтось із захисників. Ближче до середини тайму оберти набрали підопічні Шахова, і це трансформувалося у гол гравця, що перебуває на перегляді. Під кінець тайму хрестоносці зробили
право на пенальті, який реалізував Богдан Кобзар 0-2. У другій половині на поле вийшов інший склад нашої команди, який активно намагався збільшити перевагу в рахунку. На 63-й хвилині після флангової подачі Валерій Сад переправив м'яч у ворота 0-3. Маючи ще чимало нагод для взяття воріт, реалізувати футболістам Волині вдалося лише одну з них. Ярослав Квасов реалізував пенальті 0-4. У 10-му турі жіночої суперліги України «Дмарт» 11 лютого в п'ятницю команда Волині університету Луцьку приймала одного з аутсайдерів турніру «Регіну» з Рівного. Боротьба вийшла лише у першому сеті, який лучанки виграли з рахунком 25-20. Далі було все швидко і зрозуміло. 25-12 та 25-14 і загалом 3-0. Волинь університет лишається на четвертому місці турнірної таблиці і відривається від дніпровської «Аланти», яка два матчі туру програла. Другий етап вищої ліги чемпіонату України з баскетболу Старий Луцький університет розпочав з впевненої перемоги на виїзді над Дублем Дніпра. Спочатку матчу лучани захопили лідерство 17-26 за результатами першої чверті. В другій 10-й хвилинці супернику вдалося дещо скоротити рахунок 37-44 перед великою перервою. У третій 10-й хвилинці гості зробили гандикап, який став вирішальним 45-76. Комфортна перевага перед останньою 10-ї хвилинкою. В останній чверті волиняни дещо розгубили перевагу, втім контролювали хід поєдинку і довели його до закономірної перемоги. Рахунок матчу 73-90. Вже наступного дня команда «Журжія» на досвіді зуміла здобути другу перемогу над тим же суперником. Зі старту гри все було під контролем лучан – 14-19 за підсумками першої чверті. Друга 10-та хвилинка у Старого Луцька не вдалася, суперник зумів відігратися та навіть вийти вперед – 34-32. Наступні дві чверті були дуже конкурентними. Перед останньою мінімальною перевагою володіли гості – 53-54. Переможець гри визначався у клатч-таймі. За 30 секунд до кінця четвертої чверті рахунок був рівним, однак наша команда на досвіді та класі зуміла отримати позитивний результат. Фінальний рахунок зустрічі 77-81 на користь Старого Луцька. Віталій Миколенко, який посеред тижня через хворобу в суботу знову не потрапив до заявки Евертона. Тим не менше, його одноклубники здобули впевнену перемогу у матчі 25-го туру, перегравши Ліц 3-0. Натомість Олександр Зінченко вперше цього року вийшов у стартовому складі Ман-Сіті і провів на полі всю гру. Його команда у рамках цього ж туру в суботу розгромила аутсайдера Норвіч 4-0. Андрій Ярмоленко за грою свого Вестхема проти Лестера спостерігав з лави запасних. Бойова нічия 2-2. В резерві матч Аталанти проти Ювентуса розпочав Руслан Малиновський, однак на 60-й хвилині він таки вийшов на поле, замінивши Муріеля. Вже на 76-й забив красень гол після розіграшу штрафного. Перемогу бергамаски втримати не змогли. Даніло зрівняв рахунок на 92-й хвилині. Нічия 1-1. Челсі – клубний чемпіон світу. У фіналі лондонська команда дотисла Палмейрас у додатковий час. Європейська команда була фаворитом, але в першому таймі на полі точилася рівна боротьба. Явних гольових моментів не було, а от перша половина другого тайму виявилася багатою на події. Спершу Лукаку замкнув головою кроси з лівого флангу, відразу ж міг забивати Пулішич, а на 62-й хвилині арбітр переглянув відеоповтор і призначив пенальті у ворота Челсі за гру рукою. Його впевнено реалізував Вейга. За переваги аристократів пройшов і залишок тайму, і перший доданий, і другий. І все-таки вдалося лондонцям не доводити справу до серії пенальті. Після допомоги ВАР арбітр знову призначив пенальті за гру рукою Атуести. Хавардс пробив ідеально і приніс Челсі перший в історії титул клубного чемпіона світу. Челсі Палмейрас 2-1. Клуб УПЛ «Дніпро-1» оголосив про підписання контракту з бразильським вінгером Феліпе Піресом. 26-річний гравець отримав договір на 4 роки. Феліпе може зіграти на обох флангах та під форвардом. Пірес багато грав в Австрії, Зальцбург, Ліферінг, Аустрії, а також у Німеччині, Франкфурт та Хофенхайм. Останні два сезони Пірес виступав у Португалії за Морейренсе. Донецький «Шахтар» продовжив контракт із півзахисниками Михайлом Мудриком та Георгієм Судаковим. Обидва футболісти підписали з клубом угоди до кінця 2026 року. Цього сезону 21-річний Михайло Мудрик провів за гірників 19 матчів і забив 2 голи, а 19-річний Георгій Судаков виходив на поле у 14 поєдинках та оформив 4 м'ячі. Курці. 1920-ті роки. Цей легендарний знімок невідомого автора із архіву знаменитої велобагатоденки «Тур де Франс». Відомо, що він був зроблений у 20-х роках минулого століття та надрукований у книзі «Інтимний портрет Тур де Франс» у 1996 році. В першому ряду велосипедисти Вервеке та Гелдхол курять під час гонки. У ті роки куріння зовсім не вважалося шкідливою звичкою. Навпаки, була думка, що воно допомагає відкривати легені і підходить для видів спорту, що вимагають витривалості. І на сьогодні це все про важливі, цікаві, резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень. Дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець на 12-му. Я Роман Вербич. Не забувайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!